Отже, отримуємо наше наступне завдання з Microsoft Teams. Завдання перше. Після закачки завдання буде доступно з пункту меню загрузки. Як ви бачите, воно складається з двох аркушей та тексту самого завдання. Як ви вже знаєте, Excel уявляє собою книгу, яка складається з аркушей. Раніше він складався, документ Excel, з трьох листів аркушів. На даний час аркуш один. Отже, якщо потрібно додавати, це потрібно робити вручну. Отже, нам потрібно, по-перше, зберегти документ, тобто нашу книгу, та на першому аркуші підписати, використовуючи 16 розмір шрифту, індивідуальне завдання. По Microsoft Excel потрібно виділити чаронку та встановити відповідний розмір шрифту 16, додати, хто виконав студент групи, та прізвище, ім'я та по батькові, теж 16 шрифтом. Далі потрібно перейти до аркушу другого. У наданому випадку потрібно перше створити второй аркуш та надати цьому аркушу ім'я завдання, завдання 1. Обрати колір ярличка цього аркуша. Якщо у вас багато листів у вашому документі, щоб ваші очі не замилювалися, ви маєте можливість розкрашувати їх різними кольорами. На цьому аркуші необхідно створити та оформити ось цю таблицю. Ця таблиця демонструє сервіси і функції професійного хостинг-центру. Ось я буду використовувати можливості по копіюванню та відповідної ставці у відповідної чарунки інформацію. Ви повинні пам'ятати, що кожне з даних потрібно вводитись у окрему чарунку. Якщо це буде не так, не буде можливості створювати статистичну інформацію. Отже, після того, як ви вводите у чарунку інформацію, повинна натиснути клавішу Enter. Курсор зміститься вниз. Якщо ви після введення даних у чарунку натискуєте табуляцію, курсор зміщується вправо. Для того, щоб активувати редактор чарунків, вам потрібно натискати гарячу клавішу F2 на клавіатурі. Отже, в даному випадку, якщо щось піддає копіюванню, я отримую з цього шаблону та додаю у відповідні чарунки. Якщо ви бачите досить великий об'єм тексту, він потрібен бути у рядку. Для прискорення, якщо ви будете копіювати ці дані, вам необхідно слідкувати
за тим, щоб ви не скопіювали відповідні помилки. Якщо ви двійним клацанням мишки на границю між назвами чарунків зробите клік, автоматично довжина ячейки буде відповідати довжині тексту у цій ячейці. Отже, по-перше, нам необхідно створити образ для цієї таблиці. Ми маємо одну чарівну комбінацію клавіш. Це комбінація клавіш Ctrl плюс одиниця. Та там обирайте відповідно керування границями. Обирайте відповідну товщину та обрисовуйте ці чарунки. Отже, верхня частина нашої таблиці повинна бути зроблена більш широким образом. Ми маємо одну з чарунок, яка встановлена зліво. Напроти її розположено три додаткових рядка. Отже, щоб це зробити, необхідно виділити декілька чарунків та об'єднити їх до однієї. Але ми бачимо, що інформація повністю в чарунку не відображається. Отже, ми підганяємо довжину ячейки, виділяємо цю ячейку, натискаємо комбінацію Ctrl-1, обираємо вкладинцю вирівнювання та активуємо функцію зносу за словами внутрі. Отже, відображення таким чином потрібно робити за допомогою укладинці вирівнювання та переносу за словами. Отже, додаємо відповідний абрис за допомогою вкладинці границі, додаєте відповідну товщину для цих зовнішніх ліній. Отже, далі нам необхідно додати ціни за місяцями. Їх потрібно набрати у відповідних чарунках вручну. Якщо ви бачите, що розподілювач розрядів кома в Excel-і. Наступні чарунки ми будемо використовувати формулу. Починається формула із знака дорівнює. Отже, ми обираємо інформацію у верхньому чарунку та множимо на кількість місяців 3 на даному випадку. У наступній чарунки в індикаторі формули ми бачимо саму формулу, у чарунку відображається вже результат вирішення. У наступному теж значення помножуємо на 6 місяців. Дорівнює наступної ячейки формація множиться на 12 місяців. Отже, якщо ви не користувалися методикою автозаповнення, для її активації виділяйте чарунку, у правому нижньому куті бачите відповідний квадратик, за цей квадратик зносите ці елементи, таким чином наступні дані в наступних ячейках відповідним чином автозаповнюються. Отже, результати згідно наших розрахунків були коректно автозаповнені. Отже, шапочку таблиці робимо жирним шрифтом та вирівнюємо за центром. Якщо ви маєте користуватися автозаповненням, отже, наприклад, ви декілька цифр початкових введете, введіть
та далі бачите, як працює автозаповнення. Маєте можливість дні неділі заповнити автозаповненням та маєте можливість використовувати цю функцію для автозаповнення місяців. Ось що дозволяє робити ця функція автозаповнення. Отже, далі ми бачимо чарунки з переліком інформації за декількими значеннями. Наступна колонка містить інформацію з переліком доменних імен. Отже, потрібно виділити необхідні чарунки, використати комбінацію Ctrl-1 та об'єднати ці чарунки та відповідним образом скопіювати ці дані. Змінюємо ширину цієї чарунки та розповсюджуємо інформацію. Активуйте галку зносу по словам ще раз. Копіюємо наступний перелік з доменних імен. Є можливість використовувати на ленті вкладок функцію об'єднання чарунок. Але ми рекомендуємо вам користуватись комбінаціями клавіш Ctrl плюс одиниця. Далі потрібно додати за допомогою автозаповнення необхідні чарунки. Та далі ми заповнюємо інформацію уручну. Це може бути різноманітна інформація, яка надана у озірці, на якій ми дивимось. Повернемось до моменту, де є почтовий ящик, наприклад. Нам, по-перше, потрібно, необхідно зафарбувати відповідним кольором цей чарунок, то нам потрібно буде ввести знак додавання. Отже, якщо ви після знака додавання скористуєтесь клацанням мишки у інші чарунки, Excel має на увазі, що це формула, знак додавання. А отже, щоб такого не допускати, після ввода знака додавання натискайте знак ввода інформації, тобто табуляцію, або Enter з клавіатури. Отже, ви можете скористатись автозаповненням для того, щоб заповнити відповідним чином потрібні чарунки. Завдяки цьому ви дуже швидко зробите заповнення цієї таблиці. Таблиця у озірці складається з двох аркушів, але вона є нероздільна, сплошною. Вам не потрібно робити ці розриви. Ви додаєте всю інформацію та дублюєте шапочку таблицю, скопіювавши та вставивши у нижню частицю, у нижню частину цієї таблиці. Ось таким чином виконується ця перша лабораторна робота, але я помилився, коли називав цю лабораторну, тобто ярличок аркушу 1, я назвав завдання 2. Отже, я цю помилку виправив таким чином. Отже, зберігайте ваш документ у відповідну теку, та перша лабораторна на цьому завершується. Дякую за увагу.